Також, друзі, хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися абсолютно всіх громадян України, які в найближчий час планують перетинати кордон або ж навіть зараз перебувають на кордоні. Тому що, як повідомив речник прикордонної служби Бищацького відділу, що зараз ніхто не може виїхати ні з Польщі, ні заїхати в Польщу, тому що українська прикордонна служба не пропускає через кордон. Я впевнений, друзі, що це все пов'язано із тим, що просто світла немає у Львівській області, і, напевно, просто через це не працюють митниці. Ну, а якщо ви там зараз, друзі, знаходитеся, і у вас є інтернет, пишіть, будь ласка, в коментарях, яка там зараз ситуація, чи пропускають уже, чи не пропускають, тому що досить багато громадян мають робочі поїздки і, звісно ж, не знають, що їм робити, як це все планувати. Також водії автобусів або ж автомобілів, які також планують їхати в Україну чи з України саме через ці кордони, які межують із Підкарпатським воєводством, вони також не можуть цього знати. Ну і, звісно ж, ми також, друзі, завтра будемо спостерігати за тою ситуацією через ті вибухи, які відбулися біля українсько-польського кордону, точніше на стороні Польщі. І, звісно ж, завтра я буду також вас про це інформувати. Щоб бути в курсі, підписуйтесь на канал і, звісно ж, будемо на зв'язку, друзі. Слава героям ЗСУ і, звісно ж, Україна переможе. І Польщі ми також допоможемо і також всі будемо разом дружньо захищати наш братський народ, друзі.